Перед рушником стоять Сергій та Лілія. Святий отець надягає на пальці подружжя обручки. Священик за руку проводить пару на рушник. Молитва. Підспівує церковний хор. Свідки тримають над головами подружжя Хоменків вінки. Далі по кілька ковтків освяченого вина. Обряд триває. Священик пов'язує подружжю руки рушником. Далі три кола навколо аналою. Настанова від священика і таїнство окінчене. Присутні вітають подружжя з новим етапом в сімейному житті. Сергій служить в лавах Збройних сил України командиром інженерно-саперного взводу. Стоїть на бороні суверенітету та цілісності України з 2014 року. Розповідає, хто став ініціатором вінчання. Вирішили, жінка вирішила обвінчатися, скріпити це все діло, загартувати в боях, так сказати. Ну так, так воно вийшло. Я не суперечився з нею. Прийшли до такого висновку. Не знаю, це якось само прийшло. Ми їхали від батьків і так чогось. А давай, давай. Подружжя виховує трьох дітей. Старший Артем також у війську. Знав недавно. Зрадів, бо не були обвінчені. Ну, з'явилася така можливість. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному. Миколаїв.